продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Далі розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Скорочень медперсоналу у лікарні швидкої медичної допомоги не буде. Таке пообіцяла начальник управління охорони здоров'я, коментуючи конфлікти навколо перенесення ліжко-місць із ургентного відділення ЛШМД до лікарні номер 3 в Дубках. Переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. Поки комунальники звітують про тони солі й піску, якими посипали вулиці, миколаївці ковзають слизькими тротуарами. Невозможно коляской ехать, невозможно, потому что скользко и вот это все неровности. Поэтому вынуждены ходить пешком с ребенком на руках. В Миколаєві організували курси самооборони для дітей. На перше заняття місця заповнили протягом 4 годин. Далі про ці та інші події докладніше. Війна за хірургічне відділення. Сьогодні в управлінні охорони здоров'я прокоментували заяви лікарів, які виступають проти реорганізації. Керівник профільного відомства Ірина Шамрай запевнила, скорочень не буде, натомість покращаться умови праці для хірургів. Згідно з медичною реформою, на Миколаївщині буде створено 4 госпітальних округи. Нині документи знаходяться на затвердженні у Кабінеті міністрів. Обласний центр та ще 7 прилеглих районів – це один із округів. Населення близько 700 тисяч осіб. Відтак, для надання цілодобової ургентної допомоги на базі ЛШМД та міської лікарні номер 3 запрацюють медзаклади інтенсивного лікування. Для цього вивільнять 35 койко-місць та перенесуть у Дубки. Переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. Хірургам з лікарні швидкої медичної допомоги така реорганізація не до вподоби. Вони побоюються взагалі залишитись на вулиці. Проте головний лікар ЛШМД іншої думки. Єдине, 2 врача, которые идут к Александру Петровичу, это сын нашего городского хирурга, и еще один молодой доктор Передерий, который здесь отмечен. Напротив остальных фамилий, все они остаются, потому что у них 6 вакантных посад. А с вами разговаривало отделение, которое остается в полном составе. На тепер хірурги з міської лікарні номер 3 щовівторка надають ургентну допомогу пацієнтам після впровадження реформи цілодобово. У нас все це є. Мы уже 21 год, к вашему сведению, может, большинство из вас должно знать об этом. Мы по вторникам дежурим и оказываем точно такую же помощь жителям города. И плюс еще оказываем по многим отделениям помощи жителям области. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На зміну сніжному колапсу в Миколаєві прийшов крижаний. Протягом 2 діб до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулися 108 людей з травмами, які отримали на льоду. Ситуацію з пішохідними доріжками в місті досліджувала наша Валентина Гурова. Миколаївці сьогодні ходять досить повільно, адже тротуари міста перетворились на суцільний каток. Якщо дороги розчищені, то пішохідні доріжки залишають бажати кращого. Людмила Шишкіна, балансуючи на слизькому тротуарі, несе на руках дитину. Жінка каже, вийти з дитячим візком неможливо, нема де проїхати. Невозможно коляской ехать, невозможно, потому что скользко и вот это все неровности. Поэтому вынуждены ходить пешком с ребенком на руках, конечно. Вот ребенок учится в 41-й гимназии, мы отсюда пешком туда идем, чтобы забрать ребенка со школы на руках. Людмила переконана, якби пішохідні доріжки чистили, коли випав сніг, сьогодні такої ковзанки не було б. Там, где почистили, где дороги расчистили, можно же нормально ходить. У нас во дворе расчистили, ну, люди своими силами, поэтому нормально можно пройти. Людмила Анатольевна відранку в справах їздила містом. Жінка каже, схожа ситуація і на центральних вулицях, і у дворах. Двори не вибирають. Ну, по проспекту, як по проспекту, по центральним вулицям получше. А взагалі-то, навіть от я їхала на трамваї, смотрела декабристів. Там даже тротуара на декабристов не все-таки вроде как бы центр города, так что ничего хорошего. За останні дні збільшилась кількість звернень людей до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги. Пов'язано це також із ожеледю на дорогах та тротуарах. Гололед, от коли образувався 3-4
марта оледенение пошло, обратило 108 человек за двое суток. Вот. В основном увеличилось количество переломов, возросло, и уличной травмы. Уличная травма составила в пределах 75%. Именно, да, в связи с обледенением, там, гололедом. Из них составило 48 человек с переломами. Лікар-травматолог каже, пацієнти, про обставини, в яких отримали травми, розповідають переважно однаково – слизькі доріжки. Отримати відповідь від департаменту житлово-комунального господарства щодо такого стану тротуарів не вдалося. Керівник відомства Андрій Палько і прес-служба на телефоні дзвінки не відповідають. Єдине, що заспокоює – прогнози синоптиків. На найближчі дні обіцяють плюсову температуру, тож лід поступово розтане. Валентина Гурова, Олександр Пан, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зони проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли українських захисників. Минулої доби використовували озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Окрім важких мінометів, на деяких ділянках лінії зіткнення противник застосовував танкове озброєння. Унаслідок ворожого вогню жоден український військовослужбовець не постраждав. На Луганському напрямку ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях довкола населеного пункту Луганське. А з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та зенітної установки по захисниках «Щастя». На Донецькому напрямку основна збройна активність противника зафіксована на Приазов'ї. У цьому районі загарбники застосували 120-мм міномети неподалік Павлополя та Широкіного. Також біля Павлополя окупанти стріляли із озброєння танка, бойових машин піхоти, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Загалом минулої доби агресор здійснив 7 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. І від сьогодні Збройні сили України готові до встановлення та дотримання режиму припинення вогню. Інформацію про це оприлюднили на офіційній сторінці прес-центру штабу АТО. Проте російсько-окупаційні війська фактично одразу зірвали оголошене перемир'я. Вже о 1-й годині ночі ворог порушив домовленості тристоронньої контактної групи. Станом на 8 ранку 5 березня зафіксовано 2 обстріли українських позицій. До інших тем та подій. Нагородження переможців конкурсу малюнків на тему збору батарейок відбулося сьогодні у загальноосвітній школі номер 34. Діти не тільки малюють, а й самі другий рік поспіль приносять відпрацьовані батарейки до школи, на території якої встановлені спеціальні контейнери для збору. Яна Озерова, як і її однолітки, взяла участь у конкурсі дитячих малюнків на тему збору відпрацьованих батарейок, який розпочався рік тому. Сьогодні її твір серед кращих. Я изобразила батареи, которые счастливы, потому что их использовали по назначению, тем более, что их нельзя выбросать в мусорник. Их надо принести в специальное место, чтобы их там переобработали, чтобы потом использовать их заново. Педагоги впевнені, через малюнок молодшим школярам легше зрозуміти необхідність збереження навколишнього середовища. Для дітей молодших класів, от саме через роботу, через малювання, вони краще сприймають цю інформацію, її не просто сприймають, а краще її відтворюють. Конкурс організували члени громадської організації «Центр екологічної просвіти». Вже кілька років вони займаються окремим збиранням відпрацьованих елементів живлення і саме задля популяризації цієї екологічної ідеї влаштовують подібні заходи. За это время мы собрали 4,5 тонны. Из этих 4,5 тонн, когда нас начало поддерживать управление экологией, буквально начали работать так интенсивно, не от случая к случаю, то мы собрали за полтора месяца 1600 килограмм, которые мы отправили в Екоднепр, общественная организация. У цьому конкурсі малюнків брали участь 20 учнів початкової школи. Для всіх малюків організатори підготували подарунки – блокноти з зображенням батареїк, наліпки з веселими малюнками та солодкі призи. А переможниця, третьокласниця Софія Міщенко, отримала ще й яскраву краватку. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як оптимізувати сільську шкільну освіту в об'єднаних територіальних громадах та як керувати мережею дошкільних та шкільних навчальних закладів? Відповідь на це запитання намагались дати учасники тематичного прес-клубу. Реформа децентралізації, яка дала чимало повноважень громадам на місцях, водночас виявила численні проблеми в сільській освіті. Про це заявили учасники заходу.
Оптимізація шкільної мережі дійсно стала таким дуже серйозним викликом для громад. І з одного боку громади очікували такі повноваження, управлінські повноваження, фінансові. А коли їх отримали, то перше, що вони так, якби спадок, да, такий у них, вони подивилися, яка у них мережа шкільна, скільки грошей забирає освіта, хтось ще подивився, яка якість цієї освіти. У нас дуже часто роблять ремонти директорських кабінетів, холів, спортзалів, фарбуванням стін у нас займаються. Хоча ми інвестують в підвищення кваліфікації, перепідготовку освітян. У нас немає директорів шкіл фактично, які володіють іноземною мовою. У нас відсутня проєктна діяльність в органах управління освітою. Про зниження рівня викладання в сільських школах говорили й самі освітяни. Виконуючи обов'язки директора обласного департаменту освіти, серед причин цієї тенденції назвала малокомплектність шкіл та погане кадрове забезпечення. Сьогодні у нас є ще школи, в яких вчитель є універсалом, і маючи один фах за дипломом, він викладає декілька предметів. На жаль, це не є якісним викладанням. З цією метою створюються опорні навчальні заклади. Саме створення опорних шкіл та впровадження інклюзивної освіти – основні зміни, які впроваджуються в Україні вже з вересня у межах програми «Нова українська школа». На Миколаївщині працювати за цим проєктом готові вже 100 навчальних закладів. За словами Олени Удовиченка, особлива увага звертається на учнів з інвалідністю. Створюються всі необхідні умови для їхнього навчання, а вчителі отримують необхідну методичну підготовку. Зараз іде процес в нашій області, як в інших областях України, по створенню інклюзивно-ресурсних центрів. Ті, які будуть допомагати батькам і дітям визначити форму навчання і здійснити психологічний, методичний супровід цих дітей. На думку співавтора закону про освіту Тараса Кременя, держава робить все для реформування, гальмують процес на місцях. В державному бюджеті цього року на старт нової української школи виділено понад 1 мільярд гривень, які треба вже починати освоювати. На превеликий жаль, на рівні міста у нас не прийнято рішення стосовно виділення додаткових коштів на нову українську школу. Переглянути своє ставлення до освіти, на думку експертів, повинні і в об'єднаних територіальних громадах. Там нарешті повинні визначитись, перекласти всю відповідальність за школи та десятки на плечі ще діючих райдержадміністрацій, чи все-таки запроваджувати реформу освіти самотужки. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Міжнародного жіночого дня в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова організували наукове шоу «Відкриття жінок-науковців». Мета заходу – ознайомити миколаївців з видатними винахідницями. Тетяна Монахова – доктор філологічних наук, жінка є автором трьох посібників та монографії. Розповідає, з родом діяльності визначилась ще у шкільні роки. Питання вибору професії в мене ніколи не було. Я чітко розуміла, ким я хочу стати. Під час навчання в університеті так склалося, що я вийшла заміж, народила дитину, але це не завадило мені майже одразу після закінчення університету вступити до аспірантури. Тетяна зауважує, у наш час жінки у науці не поступаються чоловікам, тож головне – мати бажання працювати та досягати успіхів. Жінкам не створюють перепони. Це, певно, рудименти колишніх часів, така пам'ять, що колись так було. Тепер ні, тепер є працездатність, є хист, є прагнення робити науку, займайся цим. А Марія Юрченко навчається на першому курсі. У майбутньому планує стати косметологом. Ділиться, на сьогоднішній захід підготувала першу у своєму житті доповідь. Я сегодня говорила именно о них, женщин, ну, моей специальности, медиков тоже, которых мало которых знают, но все же они есть, и я хотела о них рассказать. Раньше же женщин, которые там много знали, их и на кострах сжигали, и все остальное. Но сейчас к этому намного проще относятся. Женщин тоже есть мозги, они тоже думают, и не хуже, чем мужчины. Крім того, чимало винаходів жінки розробили саме для чоловіків. Не всі, можливо, знають, що бронежилет придумала жінка чи там двірники в автомобілі. Тобто такі цікавинки. Наступний подібний захід, який відбудеться у бібліотеці, також присвятять жінкам. Але цього разу говоритимуть про домогосподарок. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві організували для дітей тренінг із самооборони. «Безпека дитини» – так назвали цей пілотний проєкт. Як саме відбувалося заняття – дивіться далі. Покажіть.
Олена Смірнова привела на тренування восьмирічну дочку. Каже, останнім часом дуже хвилюється за неї, бо часто чує про зникнення дітей або про напади на малюків. Тож, коли дізналась про цей проєкт, не вагаючись, привела свою доньку. Вона вчиться во второму класі. Ми займаємося і художньою гімнастикою, і англійською. От вирішили зайнятися, походити на курси самооборони, щоб вона завжди могла себе захистити і зорієнтуватися в складній для себе ситуації, щоб я була спокійна і впевнена, що вона правильно поступить. Дівчат тут взагалі більше. У середній групі серед 15 дітей лише 3 хлопчики, всі інші – дівчата. Володимир Рибак – батько однієї з учениць. Його доньці 10 років. Каже, хоче, щоб вона навчилась постояти за себе. Задача чоловіка саме захистити свою доньку, да? Але справа в тому, що я не завжди можу бути поряд, як я вже сказав, так? І тому вона повинна знати хоча б якісь основи, як себе правильно поводити. Ніхто не каже, що вона зможе вистояти, наприклад, проти дорослого нападника, але якщо це вона буде знати певні норми і правила поведінки, можливо, цього нападу навіть і не станеться. Штовхнути, бігти у людне місце та кликати на допомогу, аби привернути більше уваги до себе – це основні правила самооборони для дітей, розповідає тренер Ігор Конвишер. Чоловік свого часу займався бойовими мистецтвами, зараз навчає дітлахів. Сам батько, тож коли запропонували взяти участь в проєкті «Безпека дитини», підтримав організаторів. Наша задача – попитатися, не то, щоб попитатися, ми точно це зробимо, дати привить первоначальные навыки безопасного поведения на улице. Как не стать жертвой нападения, как действовать в случае, если нападение состоялось, и как действовать непосредственно после ситуации нападения, когда мы смогли отбиться от нападающего. Організатори розповідають, ця ідея вже давно чекала свого часу. Тож, коли почали готувати все необхідне для реалізації, отримали підтримку, на яку і не розраховували. В пілотному проєкті 150 місць. Миколаївці заповнили їх за 4 години. Один ребенок получает один интенсивный полуторачасовой тренинг с элементарными, с самыми нужными основами, именно практическими. Потому что никакой урок в школе не сравнится с тем, что 100 раз расскажут одно и то же. Тем не менее, лучше раз показать, раз отработать, и это уже будет все-таки хорошо. На преднопробнике и на предыдущей младшей группе мы уже увидели, что не все дети могут даже закричать. Наступне заняття відбудеться 18 березня. Організатори ж запевняють, якщо проєкт «Безпека дитини» покаже результати, його продовжать. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві відбулись 5 змагання із загальнофізичної підготовки та спеціальної фізичної підготовки на байдарках і каної. Це перші старти в новому 2018 році. Змагання присвятили пам'яті воїна-десантника Миколи Гуцуленка, який загинув на сході України. Понад 200 миколаївських спортсменів випробовували власні сили та перевіряли свій фізичний стан. Планувалися це змагання, це відкритий чемпіонат міста Миколаєва, тому можуть прийняти участь і з інших міст і областей, але через погодні умови, на жаль, будуть представники тільки нашого міста. Раніше ми проводили змагання загальнофізичної підготовки свої, а обласна із ЮШОР проводила змагання свої. Вони були однакові, а в цьому році було прийнято рішення об'єднати і приурочити їх пам'яті героя-десантника Гуцуленка. Свого часу Микола Гуцуленко неодноразово брав участь в подібних змаганнях. А минулого року в зоні проведення антитерористичної операції біля Донецького аеропорту він загинув. Осколок снаряду потрапив у голову. Микола – саме той хлопець, який встановив український прапор на даху одного з терміналів ДАПу. Військовослужбовець з позивним «Бульдог» розповідає, Микола Гуцуленко запам'ятався йому веселим та життєрадісним. Ми коли так стояли, смотрели, він як би... Первый, кто вывесил флаг над Донецким аэропортом, и мы смотрели со стороны на аэропорт, там, где он находился. И он говорит, как-то непривычно, говорит, я раньше с аэропорта смотрел на эти позиции, а сейчас вдалека смотрю на аэропорт. Товариш по службі прийшов підтримати спортсменів, які змагались з 4 дисциплін – біг, віджимання, підтягування та жим лежачі. 6 возрастных категорий, 2001-2002 год, и в дальнейшем 3, 4, 5, 6, 7 отдельно ребятки будут распределены по своей возрастной категории. Подтягивание и отжимания будут меняться в зависимости от возраста. Старшая группа будет подтягиваться, младшая отжиматься. Перед змаганнями тренери підбадьорюють своїх вихованців та запевняють, подібні перегони корисні не тільки в фізичному плані. Перший старт в сезоні, щоб соревнования основні на воді не були перші. Первой такой внезапной неожиданностью, чтобы сбить немножко первый мандраж, то вот мы делаем такие соревнования по учителю физической подготовке. Для ребят это интересно,
что они могут посоревноваться не только на воде, но и посоревноваться в силе, помериться силой в штанге, в кросе, в подтягиваниях. 15-річний Артем Яцемірський понад 5 років бере участь в змаганнях. Розповідає, суперників знає добре і впевнений у своїх силах. Ми часто виступаємо, і не тільки на цих соревнованиях. Ми кожен рік, це як традиція, ми повинні виступати, ми готуємося до цих соревнованням. Крім нагород за перші місця, на всіх учасників чекали пам'ятні сувеніри та подарунки. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщина. Це всі новини, про які хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу, тож зустрінемося вже в наступних випусках. А я бажаю вам вдалого продовження цього вечора та приємних особисто вам звісток.